І всім привіт, сьогодні ви на моєму каналі, як завжди я з вами. Зі мною грає Вадим, ну він зараз в другій грі, я не встиг до нього з ним поіграти, та ми гуляємо, будемо гуляти цей режимчик. Провіримо нашу ЛРочку, як вона нагибала колись. І попробуємо сьогодні згуляти за бестмастера. Угу. Як твій Вадим там тащиться? Все нормально, наверное, так стою вже 7 минута. А ти за кого? Ты за кого играешь? За некро. У нас, конечно, пуша утисная. Ты сказал, у него там танго закончилось? Да, танго закончилось, я жить еще остався. Не, это такая прикольная картинка, там где бестмастер хочет луни разрубать череп, и джиггернаут тоже самое. Черепушу такому. Вони же змену джиггернауту за то, що за цей момент. Папаша прийшов, надавав і сину, і дочки. Спочатку наорав, использував свою ульту, а потім надавав. О! О, я ще й при тому пост. Ну давай, починаємо. Так. Копа що, бестмастера пробувати? Чи ВР-очку на якусь ніколи, коли я за неї гуляв, нормально було. Бестмастера чи ВР-ку? Давай, вибирай. Вадим. Вадим. Ну, раз у нас Вадим мовчить, значить я візьму ВР-ку. Да, я уберу ВР-ку. Ну, конечно, можно в лопе Винтер Виверна попробовать. Тут все-таки 5 на 5 на 5. Но не хочу я за дерьмище играть, хочу за ВР-ку. Хочу играть за другие дерьмище. Ага, да. Именно так, как Вадим зараз сказал. Но це дерьмище трохи нагибає в цьому режимі. Чё на дерьмище? Я сразу фаст, так можно сказать, аганим, шторм спирит снова в игру, лошара, ты не в обычной игре. Так, купляю ботинок, иду фаст аганим. Идиот. Получайте поебальник. Да, там замесил уже какие-то. Извините, я не знаю, что произошло. Точно какая-то хрень произошла, но. На базу, то що, мені кажеться, на зараз розворушиться хорошо. Так, треба запомнити, хто у нас в команді. Снайпер, Шторм или Шрак? Я Шракак? Ти Шракак. А, я Ракак, точно. Точно, Гера какал, какал и накакал, да? Так. Ну, в принципі, счет нормальний, 4-1. У меня была Енігма. Господь твоючу ВР-ку убила Енігма.
Не. Я вам не дам мене. Донний скіл цієї тупорилої квапи, як вона не достала. Моє ХМП не підходить до її пароства. Так. Мені кажется, треба свалювати. Да, називається свалив. Ну ж нормальний, да? Противник якийсь пуч, блін. Я даже не знаю, як його назвати. Пуч обличний, я так його назвав. Я цю фігню буду називати пуч обличний. То що більш ніяк на нього не скажеш. На нього ще можна сказати пуч гей. Який любить на силу своє анальне очко. Ну, мені кажеться, це буде слишком перебор. Так, аганінчик є, забираємо зразу дезолятор. Я покажу. Такий донний. Хорош. Він же все, його гука не можеш. Не, ребят. Пошли, дальше. Ой. Там мы втираем, ну окей. Мені кажеться, мені зараз некомфортно стоять за ВР. Слишком некомфортно. Очень слишком некомфортно. Очень. Магнус! Ай, фак, Магнус, капец. Короче, мы на последнем месте, у нас сейчас 16. И мне дуже сильно некомфортно стоять. Конечно, я зараз убил як младенца, но... Оце агресія, це агресія. Вони так наскільки агресивно ведуть тактику боя, що... Да ні, ми це вкручу не приграли. Це ГГ? Чисто видно.
Так, треба уліпьотувати, уліпьотуй, уліпьотуй, давай, Верочка, давай. Окей. Ультракіл. Кому ми віддаємо? О, ми вже на друге місце біжимо. Так, це дуже добре. Почули оці щиточок. Я тут протупив, да. Сорян. Сорян, да. Тупанув. Полностью жесткаче тупанув. Так. Що мені собрати? Що мені собрати? Що мені собрати? Квіти мені собрати. Чуєш, я запустив ВРК, работаєш квіти подой той. Кажеться. Два кіла осталось. Ну це дуже погано, що ми тут поїхали. Ай-яй-яй-яй. Окей, ми на другому місці. І то нормально. Так, знайдемо ще одну ігрушку. Кажется, тут будет 3 на 3 3. По троечке. Вадим, ты без скидки там что осталось играть? Не знаю. Тяготісто. Тяготісто. Не загрузив снігу. Чи прийняв? Прийняв. Мистер Аллах Бабах, какой у вас уровень? 19 уровень. А какая минута? 20 минута, кончись. Да, я тоже так подумал. Ну, в общем, точно буду взять всех открытым. Давай, ты мне вроде бы сказал, что там вроде бы до 30 минуты стабильно радик уже должен быть. И ещё багато. Я не собирал радика, радик уже будет на 15 минут есть. Ну, на 15. На 15. Я раз за некоторые сериалы. Я не заключил, что включить собрать радик, это был долго. Я решил долго забрать. Так, Beastmaster. Який уже у нас Beastmaster? Я захотел зіграти следующим Beastmaster'ом, наверное, буде по-любому Beastmaster. Так, Beastmaster у мене без вещей, боже. Аутист Beastmaster голий ходить. Ну. Лечь, о. А це не він? Да уж. Так, в цьому випадку ми купляємо щиток. Да, в цьому випадку ми нічого не купимо. Дебіль. Я його продовжу на 600, понимаєш? На 600 ще беремо скілом. Тобто все немало. Ти його просто ложив у фу, да, і той її промазав. Ну
пультуй. І той подумав, що не заберуть. Я не хочу скажу, давайте. Вилечить придеться. Я можу застопити суки. Ці команди. Інвокера пресують. Так я чітко дав йому, кричав на нього звичайно, а потім дав плюху. Так, ми теж мен перебуваємо. А, мене ультилимо, блін. Я поняв, що мене... Да на! Ну, инвокер, красавчик. А ты что-то не была ульта, то все. Я говорю, что-то. Здравствуй. Ну ты где эту понушенную? Бріста. Ну, ви на мене, так? Ну, наривай. Красавчик, красавчик, ой, красавчик. Ой, як ми його розвели на уліку. Це красиво було. Серйозно, це було красиво. Да, йому помогла ульта. У цьому служачі я согласен, йому помогла чисто ульта. У нього така плюха пішла. Ну, гірокоптера теж ГГ. Так, ми на першому місці. Мені кажется, дуже багато фрагів забирає інвокер. Достойный этого. Лошарик. Да тут лошарики. Какие шарики здоровые. Под названием лошарики. Интересно, не инвокер поможем? Да, поможем. Ай-яй-яй. Окей. Саша есть ли? Пойду. Тут мне, короче, Саша выпала из сундучка. Я думаю, я оставлю ее. Ну, хай побудет, хочет продавать сразу.
Вона ж мені не помішає за бестмастера. Інвокер сам до себе каже про інвокер. Да, інвокер професіонал, да. Я все не поспорю. Лёль! Поблизости нет лавы. А куришь что ли, чешу? Поблизости нет лавы. Яких нет, тех, что у меня есть. Так, пристал дак, лёд сюда почему-то. Чё ты стоишь на фоне танков? Дуже сильно бекую. Красиво, красиво, красиво. А ти чого не бачиш? Ну я Максу пасівку. На одиночку хватит. Да. А це іменно такий стан не грав. Так, у мене щось одного осталось. Так, ми теж маємо, теж маємо. Кабрю. Ну, мені кажеться, саме ближче. Ось я їх розкидаю. Зараз тупо відкидаю. Да ну всіх, блін, кину. Так неінтересно. Так, ну все, ну жопа. Кирпичи Тарасочка есть. Не, бестмастер, я не знаю, может команда ли подходящая, ну и летающая. Жестокое унижение вообще за бестмастером. Ну от Магнус и Шейкер, кажется, выходит хорошо. Yes. Це фіссура. Сибирский.
Да ну валину! Ну, блин, ой, ну, Матюня! Убили. Бля, а к тебе как там дела, Вадим? Сорвав Тарас, теперь собру Тарас. А что я мне гонюсь? Не собирай ты на бестмастера гони. Там, в крайних случаях. Fuck. What the fuck? Окей. Okay. Гірокоптер і сатанік, і що? Ми її тепер не можемо злити, типа, да? Сатанік. Да ну, ему повезло. Не повезло, что у них путь классный. Не знаю, щоб я не прожив би... Ну скільки, не менше времени... Ну фішка, мішка класна, але... Мені кажется, і Тараска помогла круче, чим Тараска. Чувак, лучше знає мене? Йому ж нравиться мішка? Ну да, я лучше знаю. Аутісти не можуть забрати... Почему? Почему я не могу взять сундука? Привет! Знов на втором місці, класно. Окей, на сьогодні, наверное, хватить, я нормально записав. Да. ВР-ка, блін, остальє, далі остається тащить, бо Дім кудись пішов. Бестмастер вообще, ну я не знаю, вообще в ігрі він класний, а так він тут не... Дільміцо. Дільміцо.